Рибалити на березі ставка у своєму селі, відпочивати біля річки або на озерному пляжі. Наскільки мешканці Харківської області можуть користуватися цим правом і як ситуація змінилась у порівнянні з минулим роком? Це тема дня на Суспільному Харків. Я Альона Рязанцева і мій співрозмовник, юрист Володимир Харисенко, представник громадської організації «Харківський антикорупційний центр». Вітаю вас. Доброго дня. 5 липня у харківських групах у соцмережах опублікували фото та відео цього шлагбаума. І, власне, у коментарі невідомого автора йдеться, що за проїзд до берега Печенізького водосховища відтепер беруть 50 гривень. І поряд проїзд ось такий перекопаний, але пішки, власне, пройти можна. Хотіла запитати ваш коментар стосовно цього, чи є це порушенням, чи є це, власне, обмеженням доступу до води? Ну, важко коментувати, коли люди так обходять. Насправді, по закону так. Законом гарантується безперешкодний доступ громадян до берега будь-якого водосховища, річки або моря. Але це право гарантується тільки для, скажімо так, пішохідного проходу, тобто пішки. Здесь це не порушується. З іншої сторони, такий варварський метод, як перекопування для того, щоб люди... Ну, це порушує людську гідність, вибачте. Оця фотографія дійсно порушує. Чому люди не можуть просто по дорозі пройти до берега моря, до берега водосховища, якщо це їм дозволено законом. І, власне, це і дозволяється їм. Вони проходять проїзд, я так розумію, гроші беруться тільки за проїзд. Брати гроші за проїзд, так, особа, у якій є певні права на це земельну ділянку, тобто, якщо вона взята в оренду чи ще якимось чином, вона так має право брати за проїзд гроші. Ну, на жаль, цього законодавство не забороняє. Ну, до юридичних питань ми повернемось. Хотіла сказати, що наскільки гостро на Харківщині стоїть ця проблема. Ми минулого місяць тому цій студії говорили з директором обласного департаменту цивільного захисту з Павлом Пономаренком, і відповів він ось так на власне питання, чи є така проблема. Тож прошу ще раз дати коментар. Є випадки, там вони перебувають вже в площині відповідальності екологічної інспекції водних ресурсів. Дивіться, на базах відпочинку 23 пляжі і ще 5 на оздоровлення та відпочинку. От якщо ми говоримо з вимог закону, то ці 5 можуть бути за обмеженою територією. Так, взагалі вони, от якщо ми аналізуємо по області, вони загально доступні. Але ми повинні розуміти, що доступ к пляжу, він фактично здійснюється через територію бази відпочинку. Тобто ти повинен спочатку потрапити на територію бази, але фактично доступ до неї є там вздовж лінії берегу, там є. Усього на Харківщині, за словами Пономаренка, 56 офіційних пляжів, з них половина, власне, це відкриті, інші половина – це або санаторії, дитячі табори, або бази відпочинку. І, власне, хотіла вас запитати, чи погоджуєтесь ви з таким коментарем стосовно того, що ось є деякі випадки обмеження доступу, чи проблема трохи інша? Не погоджуюсь, тому що коли ми говоримо тільки про зареєстровані пляжі, це дуже звужує розмір проблеми. Власне, зареєстровані пляжі – це максимум там десь декілька відсотків до 10%, можливо, менше того, що у нас є узбережжя наших річок. В нашій зоні, де не так багато річок, мені в Чернігівській області, на жаль, у нас є одне велике водна артерія, Сіверський Донець, і декілька річок, їх притоки, в тому числі в Харкові. Так ось, якщо ви поїдете на Сіверський Донець по Печенізькому водосховищу, в багатьох селах залишилось по 10, 15, 20 метрів від декількох кілометрів узбережжя, де можна пройти до води. Ну, наприклад, в 2018 році до нас звертались мешканці Хотомлі, в них на велике село залишилось буквально два пляжики. Один шириною 10 метрів, інший десь, мабуть, метрів 50. І це на декілька кілометрів села. Все інше забудовано парканами, заборонено, перекрито і так далі, і так далі, і так далі. Так, це, до того, як його заборонили, вони не були оформлені як пляжі безкоштовні. Але закон не розрізняє. Справа в тому, що закон не розрізняє зареєстрований пляж, не зареєстрований пляж. Закон
Водний кодекс і Земельний кодекс України кажуть, що будь-який громадянин України має право безперешкодного доступу до будь-якої земельної ділянки, розташованої вздовж узбережжя, будь-то річки, будь-то моря. Дайте коротке роз'яснення, у яких випадках цей доступ може бути обмежено. Цей доступ може бути обмежено виключно в тому випадку, якщо земельна ділянка виділена для рекреаційних цілей, наприклад, якомусь там санаторію, чи базі відпочинку, чи ще чомусь. І вона дійсно використовується для організованого платного відпочинку. В інших випадках справа в тому, що в нас років 20-25 виділяли земельні ділянки в прибережній зоні з порушенням законодавства. Фактично їх не можна було виділяти. Але місцева влада і місцеві райдержадміністрації тим не менш виділяли в прибережній зоні, яка, наприклад, для Печенівського водосховища складає 100, а там, де ухил більше 3%, це майже де завгодно, 200 метрів. Себто на 200 метрах від озера, від водойми не має бути взагалі нічого? Чи що? Ні, там жодного забору, жодного паркану, жодної забудови, окрім гідротехнічних споруд, тобто для причалів або для там збереження узбережжя, наприклад. Тим не менш, ви ніде не можете пройти. Ось новим законом, який прийнято, там прямо передбачено, що якщо паркан встановлений незаконно, то місцева райдержадміністрація або місцева селищна рада може звернутися до власника цього паркану з вимогою на протязі 10 днів його демонтувати. Якщо власник його не демонтує, то будь-яка селищна рада, сільська рада може демонтувати його з стягненням цих коштів за демонтаж з власника цього паркану. Це поправки до закону цього року, так? Цього року. А що було до цього? Чи місцева влада не могла цього зробити? Місцева рада не могла його демонтувати. Лише це відрізнялося. Будувати було не можна. Але в нас жодна особа не виконувала цю заборону. Наприклад, більшість випадків, з якими ми стикалися, коли цим займалися, наприклад, виділена земельна ділянка на, наприклад, в тому місці 50 метрів. За 50 метрів від урізу води законно виділено, скажімо, умовно законно. Але власник цієї ділянки, що він робить? Від свого паркана перпендикулярно до води будує два паркани і загоражує ділянку навпроти свого маєтку виключно для себе. Законно це? Абсолютно незаконно. Хтось займається тим, щоб його знести? Ніхто не займається. І роками він користується. А всі, хто йому кажуть, що це незаконно, вибачте, каже, мене це не колишить. Вибачте за такий термін. Це дійсно той термін, який використовував один з власників, який так і відповідав. Після того, але справа в тому, що якщо і він знесений паркан, то паркан нікому не належить. Він незаконно встановлений. Він не може належати на праві власності, незаконно на самовільно захоплені земельні ділянці. З вашої практики, хто зазвичай, власне, ось порушує таким чином законодавство, хто встановлює паркани, хто обмежує доступ? Це приватні фірми чи хто саме? Всі, хто тим чи іншим чином зміг отримати собі земельну ділянку поруч із водосховищем. Це і приватні фірми. Наприклад, той же Хотомлі – це база відпочинку Коста Брава. Наприклад, забудувала декілька кілометрів узбережжя. Яким чином їм виділено, на підставі яких документів, ми так цю інформацію не змогли отримати. Це звичайні мешканці також. Наприклад, один з способів забудови отримують від сільради земельну ділянку для сінокосіння. Їм можна виділяти в прибережній зоні. Але що значить сінокосіння? Особа не може, власник чи орендар, не може встановлювати паркан, все, що він може, косити траву для своїх потреб. Все, що насправді відбувається, отримують для сінокосіння, будують паркан, а дехто будує і будинки. Все, це абсолютно незаконно. Немає жодних законодавчих підстав, але люди це роблять. Коли ми почали з цим розбиратися, наприклад, в Печенігах, там дійсно декілька парканів таким чином сільська рада вимагала, і вони були знесені власниками. Тобто, в Старому Салтані, в Печенігах, в Старому Салтані. Оці, що не можуть бути будь-яка забудова у, наприклад, там 100 метрів, але люди якось отримують це, наприклад, як ви казали, під сінокосіння. Які ще є виключення? У яких випадках людина може отримати цю землю? Для обслуговування гідротехнічних споруд.
так звані бони становлять нібито необхідні для збереження піску, ну тобто, щоб вода не розмивала. Але ця гідротехнічна споруда виглядає не як невеличкий пірс, а як зона відпочинку з сауною, будинком відпочинку і так далі, і так далі. А за документами називається гідротехнічна споруда. А ось ці бази відпочинку, які ми бачимо, так, чи вони законно встановлені? Можуть бути? Ні, незаконно. Але дехто їх узаконює або через суд, або в звичайному порядку. Але так вони з самого початку вони не мали права будуватися при прибережній зоні. 100% баз 100%. Відпочинку? Ні, не всі. Є бази відпочинку, які збудовані, наприклад, 70-80 роки, які за тим законодавством у тимчасове користування отримали від держави, тоді ще у РСР, земельні ділянки у тимчасове користування рекреаційними цілями для організації бази відпочинку і організації відпочинку громадян. Потім вони за спадком прийшли до інших структур, але цей акт в них є, і вони законно користуються їм. Те, що отримується для сінокосіння, для обслуговування гідротехнічних споруд і так далі, отримується незаконно. Люди не можуть обмежувати доступ. Якщо там, ну, тобто, ось ця база відпочинку, їх, на мій погляд, досить велика кількість на Харківщині, чому їх, ну, власне, не притягають до відповідальності, не можуть їх ліквідувати, якщо вони дійсно, ну, на вашу думку, незаконні? Розумієте, це дуже глобальне питання. Справа в тому, що в Україні, власне, відсутня правоохоронна система. Тобто, хто повинен це робити? За законодавством, яке діяло до останніх змін, в цих випадках прокуратура або органи поліції повинні були порушувати кримінальне провадження за самовільне захоплення земельної ділянки, притягати винних осіб до кримінальної відповідальності за цією статтею, а прокуратура повинна була звертатися з цивільними позовами до суду для двох речей – повернення земельної ділянки у власність, розірвання договору оренди, тому що це пряме порушення умов договору оренди, і знесення тимчасових споруд, які були встановлені з порушенням закону. Але, на жаль, ні прокуратура, ні поліція цими справами ніколи не займалися. Чому саме? Дуже добре запитання, тому що, в нас відсутня правоохоронна система, вона виконує свої функції, це головне. Не треба навіть доходити до певних порушень з боку певних співробітників правоохоронних структур. У нас, власне, відсутня правоохоронна система, вона не виконує свої функції. Її функція – виконувати закон, стежити за дотриманням законодавства, вона цього не дотримується. Все. Бази відпочинку незаконні. А якщо ми говоримо про приватні якісь будинки, ось, наприклад, моя колега Валерія Гецько, каже, що якщо дивитися на Сіверський Донецьк, Зайчої гори у Зміївському районі, ось, да, прошу режисерів показати, то весь берег, власне, ну, можна побачити, що він весь забудований, і з вулицю до води потрапити неможливо. І такі приватні будинки, чи вони також є незаконними? Так. Будь-які приватні будинки, будь-що споруджене в прибережній зоні, не має права перекривати громадянам доступ до води. Але воно може бути влаштоване, може там знаходитися цей будинок. Розумієте, оце Сіверський Донець. Я знаю це місце, я залазив на Козачу гору в свій час. От цього будинку до води метрів, мабуть, 15, не більше. Для Сіверського Донця це повинно бути 100 метрів. 100 метрів будь-яких споруд в 100-метровій зоні не повинно бути взагалі. Але якщо ми візьмемо документи на цю будівлю, виявиться, що дивним чином вона введена в експлуатацію, скоріш за все, і Держгеокадастр виділив земельну ділянку сільрада виділила земельну ділянку в цій прибережній зоні з порушенням законодавства. Питання до тих осіб, які підписували документи і виділяли цю земельну ділянку. Чому вони зробили це з порушенням законодавства? Але розумієте, ми з вами в цій студії зараз питання не задамо, ці питання повинна задавати прокуратура. Ну, власне, якщо вже розташований цей будинок приватний, то люди, які там живуть, можуть поставити паркан і умовно казати, навіщо якісь там селяни будуть туди ходити через мою територію, щоб потрапити до води. Тож, якщо приватна територія, вона збігається з територією, ну, власне, загального користування водойми, що в такому разі робити?
самовільною будівлею вважається будь-яка будівля, збудована на невідведеній земельній ділянці або з порушенням чинного законодавства. Це фактично самовільна будівля. На жаль, в Україні фактично відсутня практика зносу самовільних будівель. В даному випадку з цього треба починати. Встановлювати, чи будувалась вона на вже виділеній земельній ділянці. Якщо вона будувалась на невиділеній земельній ділянці, то через суд правоохоронні органи, прокуратура в даному випадку, має право, або місцевий орган самоврядування має право вимагати знесення самовільно збудованої будівлі, незважаючи на її стан. От розумієте, закон передбачає такий порядок, іншого порядку немає. Якщо ми говоримо про ставок, наприклад, який взяли в оренду, щоб розводити рибу, на які обмеження, власне, орендатор має право, а на які ні? Орендар має право заборонити те, що стосується власного майна. Він має право заборонити вилов риби несанкціонований, тої риби, яку він розводить. Ну, карпа, товстолоба, що він запустив, що він за рибу цей ставок. Та риба, яка є для цього ставку, скажімо так, єстественною, будь-яка особа має право її ловити і рибалити. А як потім довести, це риба така чи це риба така? Ну, дуже питання таке важке, але я не рибалка, як відрізнити карася від карпа, не буду зараз пояснювати. Ну, це рибалка, який переїхав до приватного ставка, він каже, я буду ловити, наприклад, цю рибу. Потім як? Його попросять показати, що ви виловили, чи яким чином може? Розумієте, трохи раніше. Орендар ставка повинен звернутися до того органу, яку виділяли йому в оренду ставок, до місцевого органу самоврядування, за встановленням обмеження загального водокористування. Що це значить? Він може за погодженням місцевим органом самоврядування встановити певні обмеження. Наприклад, обмежити вилов риби виключно певними ділянками, прохід до яких вільний, або обмежити вилов певної риби і вказати, якої саме, і так далі, і таке інше. В іншому випадку, закон передбачає, що в світлий час будь-якого дня, будь-яка особа має для загального водокористування підійти до будь-якого ставка. Якщо обмеження не встановлено, вона буде ловити там рибу. Як саме з вашої практики обмежують, власне, доступ до води, не тільки до ставка, і, зокрема, до нього? Це шлагбауми, це перекопана земля, чи яким саме чином, можливо? Паркани, те, як ви сказали, перекопана земля шлагбауми та приватна охорона, яка з певними незаконними методами. Тому що коли ми кажемо про Харків, тут, ви знаєте, велике місце дотримання, все ж таки, такі випадки кричущі, вони стають для журналістів відомими і так далі. В районах області набагато гірше. Мені відомі випадки, коли до певного приватного ставка, взятого в оренду, наприклад, охорона стріляла. У місцевих, які приїхали? Так, так. Для рибалок стріляла. Потім, якщо знаєте, порушувалось кримінальне провадження щодо нанесення тілесних ушкоджень рибалок, але справа до суду не була передана. Коли хтось обмежує ось такий доступ до води, зокрема і безлюдівське, торік ми чули, що, власне, обмежують в'їзд тільки для машин вартою 50 гривень, і ці кошти йдуть на те, щоб прибирали сміття, вивозили його, і, власне, вони це мотивують, чому вони обмежили доступ до води. З вашої точки зору, якщо не буде цього обмеження, звідки будуть люди брати кошти для того, щоб обслуговувати пляжі? Ну, я і на початку передачі казав, що збирання коштів з машин, які приїжджають з людьми для відпочинку, не є порушенням чинного законодавства. Законодавство жодним чином не гарантує вільного проїзду, тільки вільний прохід. Тому, коли орендар цієї земельної ділянки збирає кошти, це відповідає законодавству. Якщо до машини, якщо до людей, які просто пішки хочуть зайти? Немає права. Вільний прохід. З яких коштів? Вони чим мотивують? Наприклад, якщо ми згадуємо ситуацію з Безлюдівським водосховищем стосовно того, що де брати кошти на те, щоб робити? За додаткові послуги. Якщо особа користується будь-якими додатковими послугами, лежаками, там ще чимось, от за це орендар має право встановлювати ту плату, яку він вважає за доцільним, щоб люди могли її сплатити. За прохід до води не можна встановлювати плату.
У лютому цього року набрав чинності закон 233-9, який посилює, власне, відповідальність так. за перешкоджання доступу до води. Як ситуація взагалі з цим доступом до води змінилась у порівнянні з минулим роком? Чи на жаль, поки взагалі? Небагато. Тому що для того, щоб він запрацював, певні особи, а саме місцеві органи самоврядування та місцеві райдержадміністрації, повинні, скажімо так, зрозуміти і пересвідчитися в тому, що вони стали, вони наділені певними повноваженнями. Вони можуть зносити ці незаконно встановлені паркани. До цього часу мені невідомо, ну, принаймні, я не чув, можливо, я чогось пропустив, але в Харківській області я не чув, щоб хоч один орган місцевого самоврядування знес хоч один паркан. Не чув. А процедура доволі проста. Мешканці звертаються до сільради, кажуть, що паркан встановлений незаконно. Місцева сільрада виписує лист, припис власнику цього паркана. Каже, що його повинна знести протязі 10 днів. Якщо власник його не зносить, то зносить за власний рахунок з відшкодуванням з власника. Все. З вашої практики... Суд навіть не треба звертатись. Як ви гадаєте, з вашої практики, власне, чи звертаються місцеві мешканці до, ну, власне, таким чином, так, як ви сказали? Місцеві мешканці звертаються, таких звернень багато. Це коли... скільки? Ну, в кожному, вибачте, в кожному селі, в кожному селищі, в якому ми знайомились, на які розташовані вздовж Сивірського Донця, Печенівського водосховища, власне, там, Гравське, Хотомля, Старий Салтів, будь-що. Такі мешканці є, і вони всі звертаються до місцевих органів влади. Це близько там 10-20-100, можливо, звернень. Звернення можна рахувати на декілька десятків або сотень. Це те, що ви, ну, безпосередньо так, вам казали про це. Так, так. І, власне, яка реакція від місцевої влади? Так от, розумієте, до цього часу вони казали, що у них немає повноважень, пишіть у прокуратуру. Коли у них ці повноваження з'явилися, важливо, що результату також немає. Ми ж можемо судити тільки по результату. Якщо б ми почули, що в 2020 році люди можуть пішки зайти в Старий Салтів і вздовж узбережжя пройти, умовно кажучи, до Гравського, ми б сказали, що результат є. А до цього часу цього немає. І ці паркани також стоять, більшість з них стоять незаконно. І що робити людям, які вони ось звернулися до місцевої влади, ніякої реакції, можливо, вже пройшов, ну, певний час, що, які ще є виходи, щоб відстояти право, ну, на доступ до води? Розумієте, якщо паркан встановлений абсолютно, все треба відповідно до чинного законодавства. Якщо паркан встановлений з дотриманням чинного законодавства, виділений і так далі, ну, земельна ділянка, на виділеній земельній ділянці, то необхідно все ж таки діяти так, як встановлюють чинне законодавство, тобто звертатися до місцевих органів влади, вимагати їх знесення, звертатися до прокуратури і так далі, і тому подібне. А якщо паркан встановлений невідомо ким і встановлений на невиділеній земельній ділянці, то якщо цей паркан зникає, то звернутися з будь-якими претензіями немає до кого. Торік був приклад силового вирішення проблеми, про яку ми вже згадували. У серпні представники громадської організації «Фрайкор» вони знесли шлагбаум біля Безлюдівського водосховища. Прошу режисерів нагадати, так, власне, було. Як це було. Відео опублікували у телеграмі «Фрайкору». І, власне, вони зламали шлагбаум, щоправда, його потім встановили заново. Тож, як, на вашу думку, ви ставитеся до ось таких методів вирішення проблеми? Все залежить від того, чи був, чи виділена ця земельна ділянка і за що збирали кошти. Я ж кажу, якщо кошти збирали за прохід, це незаконно. На жаль, такі дії також не можна назвати повністю такими, що відповідають повністю чинному законодавству України. На жаль. Але розумієте, в умовах, коли не працює правоохоронна система, виникає ця ситуація, коли є запит суспільства на виконання закону і немає органів, які цей запит реалізують. І тому стаються такі ексеси, коли люди самі вимушені це робити. Ну, тобто... Я не можу їх засуджувати, тому що дійсно це порушення. Якщо з людей беруть 50 гривень за прохід до води, це порушення чинного законодавства. Тобто прохід до води, його можуть обмежити у випадках, якщо перелічити. Так? Це санітарна зона, тобто це санаторії? Санаторії, обслуговування гідротехнічних споруд, ну і власне все.
9 липня на сторінці Валківської райдержадміністрації у Фейсбуці також з'явилось повідомлення, що вдалося вирішити багаторічний конфлікт між жителями села Черемушна та орендарем місцевого ставка. Там відновили дорогу, облаштували, власне, пляж. Над цим, ну, за повідомленням, працювала районна робоча група. Власне, чи знаєте ви приклади, як громада відвоює право доступу до води? Можливо, не у цьому році, торік? Ну, у 18-му році, наприклад, в Гравському громада відвоювала собі пляж, тому що в них залишалося 20 метрів пляжу. Були знесені декілька парканів, які від цього пляжу незаконно були встановлені. Вони встановили, за погодженням сільради, вони встановили там баки для збору сміття. І вони вже 2 роки, цей пляж функціонує, він прибирається, і це, за це відповідає виключно місцева громада і місцева рада. Це Гравського. Юридичним шляхом було зроблено? Ну, скажімо так, до цього питання ми увагу долучили. Там приїжджала поліція, вона розмовляла з власниками парканів, які були незаконно знесені. Власники самі демонтували ці паркани. Це за згодою більше? Так, за згодою. В Хотомлі те ж саме, там місцеві мешканці самі знесли незаконно встановлені паркани. І до цього часу, я знаю, що 2 роки також вони там рибалять, вони є вільний прохід до майже всього узбережжя. Про доступ до води, то що робити, якщо його незаконно обмежують? У нас Старий Салтів, треба сказати, ну, дійсно місцевій владі дякую, тому що вони стали офіційно реєструвати пляжі. Вони там 2-3 за цей час вони зареєстрували офіційно, і вони їх облаштовують і, так сказати, виділяють. І, власне, що вони роблять? Це правильно, вони виділяють земельну ділянку під громадський пляж. Подальшому цю земельну ділянку вже неможливо виділити в приватне користування. Тому вони на багато років вперед, скажімо так, вирішують цю проблему. Про різні приклади, позитивні та непозитивні доступу до води, говорили з Володимиром Рисенком, юристом та представником Харківського антикорупційного центру. Дякую за участь. І вам дякую. Це була тема дня на Суспільному. Харків. Дякую за увагу і до зустрічі.